Споруда маленька, а її значення має бути великим. Так вирішили у 5-му ВГРЗ. В травні розпочали роботи. У вересні вже відкрили каплицю. Загін самотужки профінансував будівництво і виконав половину робіт. З іншою впорався підрядник. День відкриття обрали не випадково. Він значущий для рятувальників, бо православна церков вшановує ікону Божої Матері Неопалима Купіна. Ось у подножя горі Сінай є послідстві. Було дано законодательство, було дано 10 заповідей Господніх пророку Моїсею. Господь також явився Моїсею в виде неопалимой купины, когда купина горела и не сгорала. И был глаз из этой купины, где было повелено Моїсею идти в Египет для того, чтобы извести народ израильский из плена египетского. Віруючі називають часовні знаком любові та подяки Богу за його милості. Вони схожі на храм. І здавна їх встановлюють при закінченні будівництва або на місці битви у разі перемоги. Тих, хто брав участь у зведенні цієї каплиці, позначили церковними нагородами. А найкращих гірничих рятувальників – державними на честь свята. До красноочан з привітальними словами звернулися представники місцевої влади, облдержадміністрації, керівники вугільних підприємств, кермани ж гірничих рятувальників. Що без віри, без Бога, душе. Человек не может совершать подвиг, спасать людей. Этот день, безусловно, праздничный и добрый. Он вызывает особое чувство у каждого из нас присутствующих, особенно каждый из нас в недрах душевных создает особенную ценность человеческой жизни. Дорогие земляки, все собравшиеся, конечно, наши родные спасатели. Я от всего сердца поздравляю вас с вашим профессиональным праздником. Сказано очень много слов, но, наверное, самое главное, вы выбрали очень сложную профессию, но в то же время очень нужную и очень важную. В каплиці немає алтаря. Там читають молитви та паніхіди, але не служать літургії. Священники кажуть, це не біда, якщо є які потреби, вони моляться в часовнях разом з нужденними. А гірничі рятувальники, як ніхто, відчувають, щоб життя їхнє та тих, кого вони рятують, хтось оберігав. Олена Харіта, Марина Михайлова. Новини телекомпанія «Луч».